Плануєте орендувати чи купити комерційне приміщення у Львові? Маєте нерухомість, але не знаєте, як на ній заробляти? Боїтеся втрапити в пастку? Звертайтесь до фахівців з питань нерухомості. Агентство нерухомості «Аїса» надасть безкоштовну консультацію та професійний супровід. Комерція – це дуже цікаво для тих людей, які хочуть вкласти гроші і отримувати надійно відсотки і рентабельність своїх заощаджень. Фахівці допоможуть знайти найбільш оптимальний варіант комерційного приміщення або ж зроблять вашу нерухомість вигідною ринковою пропозицією. Є прописані інвестиційно рентабельні проекти, де окупність проекта 10-12 років, рентабельність 7-8% річних. Увесь процес супроводжуватиме фаховий адвокат, який безкоштовно проконсультує вас у будь-якому правовому питанні. Не потрібно боятися звертатися в агентство нерухомості «Аїса Консалтинг», де завжди зможете знайти мене як адвоката, і я надам безкоштовні консультації з приводу будь-яких питань, які будуть виникати. Юридичний супровід – основа роботи з нерухомістю. Співпрацюючи з агентством «Аїса», ви можете бути впевнені – ваша нерухомість у безпеці. Клієнт може бути на 100% впевнений в юридичній чистоті операцій, які проходять тут. Також з кожним клієнтом ми заключаємо юридичний договір. Відповідно, ми є третьою стороною, яка несе відповідальність за той процес, який тут відбувається. Послугами агентства «Аїса» вже скористались десятки львів'ян. Власники та орендарі роками співпрацюють з ріелторами та отримують стабільний дохід. Цікаво співпрацювати, вони беруть на себе, оплачують, і ми з державою немає ніяких претензій. Вони до нас, ми до них. Професійно продати, купити чи орендувати нерухомість у Львові. Звертайтеся, вулиця Київська, 21. Інвестуйте в майбутнє.